В Запоріжжі поліцейські припинили діяльність злочинної групи, що організувала діяльність онлайн-студії, де виготовлялася та розповсюджувалася відеопродукція порнографічного характеру. Організатор – мешканець Дніпропетровської області 93-го року народження. Також до складу групи входили мешканці Запоріжжя – чоловік 93-го і жінка 95-го років народження. Оперативники одночасно провели обшуки за місцем мешкання фігурантів та за місцем роботи студії в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області, а також у Вознесенівському та Олександрівському районах Запоріжжя. Встановлено, що зловмисники підбирали на роботу дівчат з близького кругу своїх знайомих та друзів та орендували квартиру, де 12 моделей віком від 18 до 31 років у три зміни демонстрували в інтернет заборонений контент. За це вони отримували грошову винагороду від користувачів сайту. Таким чином, за час роботи студії вдалося заробити 300 тисяч гривень. Гроші розподіляли між всіма учасниками. Правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, веб-камери, мобільні телефони та інші речові докази. На даний час вирішується питання про обрання запобіжних заходів зловмисникам.